Трагедії на дорозі, викрадачі людини представилися працівниками адміністрації президента та знову викрали кабель Укртелекому. Про ці події далі коротко. Смертельне ДТП. Інцидент стався у Гуляйпільському районі. Водій мопеду 69-го року народження не впорався із керуванням та в'їхав у вантажівку. Травми, отримані від аварії, виявилися несумісними з життям. І мотоцикліст загинув на місці. Відкрито кримінальне провадження. Ще одна трагедія сталася на трасі Харків-Сімферополь. Водій легковика виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок отриманих тілесних ушкоджень чоловік загинув у лікарні. Триває слідство. Фейкові працівники адміністрації президента. 16 липня правоохоронцям надійшов виклик про зловмисників на автомобілі Toyota Land Cruiser, які викрали та утримували проти волі мешканця Дніпра 97-го року народження. Працівники карного розшуку спільно із бійцями корду та патрульними зупинили вказаний автомобіль на шляху Запоріжжя-Бориспіль. Особи підозрюваних встановили. Один же зі зловмисників намагався скористатися підробленим посвідченням працівника адміністрації президента. Також в ході огляду автомобіля була знайдена вогнепальна та холодна зброя. Триває слідство. Знову викрали кабель. 16 липня працівники поліції зупинили автомобіль ВАЗ, в якому пересувалися двоє чоловіків. В ході огляду автівки правоохоронці знайшли ножиці та близько 100 метрів кабелю зв'язку, що належить Укртелекому. Викрадачами виявилися двоє чоловіків 95-го року народження. Наразі підозрюваним загрожує до 5 років ув'язнення.